Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. А, хай тобі грець. Все, заглухла. Я казав тобі, нащо було через ліс їхати? Хто нас тепер звідси витягне? Та не бурчити. Зараз я подивлюся. Подивлюся? Подивися, розумнику. Я тим часом відділлю. Ти ще на колесо додумайся. Ти диво, який ніжний. Колесо. Може, й на колесо. Ідіот. Петре! Що? Завівся я? Зараз поїдемо. Ні. Їдьмо у зворотний бік. До найближчої телефонної будки. Дніпропетровська область, передмістя Новомосковська. Місце, де починається 30-кілометрова лісосмуга. У грудні 79-го місцеві чоловіки знайшли там кросівок, а в ньому залишки людської ступні. Кросівок новий, на ньому символіка Олімпіади 80. Такі надійшли у продаж тільки на початку року. На ньому виявили сліди лисячих зубів. Судячи з усього, звірі відтягли взуття до дороги, а десь в глибині лісу лежать останки тіла. На місце знахідки прибула опергрупа з Дніпропетровська. Завдання стояло непросте. Знайти труп. Марна справа. Не буде діла. Туди ще 20 км. І в цей бік 5 км. Так, лейтенанте, не розхолоджуй мені тут людей, ходімо. Ну, як хочете. Є. Тіло чоловіка лежало на землі, на шиї автомобільний ремінь безпеки. Поруч фрагменти великої гілки. Повісився, товариш. Або його повісили. Бачиш, гілка не витримала. Ну що, матешко, щось знайшли? Водійське посвідчення, техпаспорт. Непогано збереглися, до речі. На відміну від тіла. Так, Новиков Олександр Сергійович, 32 роки. Шестірка, червона в нього. З села Орловщини. О, то це тут поруч. У той бік за лісом. Там безвісти ніхто не зникав, труп явно не вчорашній. Слухай, а скільки йому? Приблизно. Це складно сказати. Ти ж бачиш, який тут клімат. Але менш ніж півроку, це точно. Півроку? Дивно, що він досі тут лежить. Слухай, у вас же тут ці травневі гулянки, грибні сезони. Невже тут взагалі ніхто не ходить? Ліси дрімучі, болота скрізь. Місцеві сюди взагалі не ходять. Я вам так скажу. Я не здивуюсь навіть, якщо машина десь поруч стоїть. Може, перепочинемо і пошукаємо? Ні, темно вже. Краще завтра зі свіжими силами прочесати тут усе. Може, якісь нові докази знайдете? Добре, їдьмо до Орловщини. Дізнаємося, що це за Новиков такий, Олександр Сергійович. Усе записав? Так.
мерзотник, бабій. Знову намилився до своєї хвойди. Не пущу. Ніно, припини, немає у мене ніякої хвойди. Я до Сергія у справі. До Сергія? Такий виряджений? О, Юрку, не бреши. Пусти, істеричко. Козел! Щоб ти провалився, бабій. Добрий день. Який же він добрий. Це будинок Новикових. Он де, Новикових. Я з міліції. Мені в сільраді дали адресу. Справді? Ой, пробачте. А що потрібно міліції? Ходімо всередину, треба поговорити. Добре. Ходімо. Це Сашко, брат мого чоловіка. Де живе? У Донецьку. У Донецьку? А тут хто? Ми з чоловіком. До Донецька 3 години їхати звідси. Стосунки підтримуєте? Листуєтесь, телефонуєте одне одному, зустрічаєтеся. Куди там? Востаннє він 8 місяців тому був, на річницю батькової смерті. А що сталося? А якого числа річниця? Свекор помер 3 березня. От Сашко тоді й приїжджав. Він із моїм чоловіком на цвинтар ходили, а потім купили мотоцикл із рук. І найняв водія, щоб той його до Донецька відігнав. Ну і сам туди ж подався, до сім'ї. То що сталося? І він на своїй машині поїхав? На шестірці. Ви той... Не лякайте мене, що сталося? Ми знайшли труп у лісі. У кишені права на ім'я Олександра Сергійовича Новикова. До ранку наступного дня труп усе ще не упізнали. Річ у тім, що брат Олександра Новикова не повернувся додому ночувати. Дружина зізналася, це може затягтися на тиждень. У чоловіка з'явилася коханка. Щоб не гаяти часу, слідчі вирішили їхати до сім'ї Новикова в Донецьк. Там у Олександра були дружина Людмила, 18-річний Льоня, син Людмили від першого шлюбу, і 5-річна Ліля, їхня спільна дочка. А Мілки немає. Чоловік її, Олександр. Оце згадали. Я вже й забула такого. Отже, не з'являвся. Можна з вами поговорити? Ой, а що сталося? Є підстави думати, що ваш сусід загинув. Труп знайшли в лісі. Це Мілка його вбила. Точно Мілка. Можна вас? Мілка, його дружина, а за що? А ви що, нічого не знаєте? За сина. Приїздив недавно Олександр. Привіз йому подарунок, мотоцикл. Мілка була проти. І що? І що? 2 дні хлопець покатався, а на 3-й убився. Біда. І не кажіть, Мілка геть втратила розум. Мілочко. Ой, горе, яке Мілочко. Переживемо, переживемо. Ідіть собі. Уб'ю! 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 Спокійно, спокійно. Уб'ю тебе, ненавиджу тебе, покидьок. Заспокойся. Потім Мілка Сашка вигнала. Він поїхав. А якщо він поїхав, як вона могла його вбити? А я звідки знаю. Але вбити погрожувала, це точно. Мілка, вона ж вивихнута. О! Ой. Степанівна, а це хто? Людмила потрібна? Так. Я з міліції. Можна з вами поговорити? Ви, мабуть, щодо загибелі Льоні? Ні. Я щодо вашого чоловіка. Добре, ходімо.
мамо, у ведмедика лапка болить. Доню, йди. Ну, мамо. Я кому сказала? Так, це Сашкові речі. Дивно. Плачете. А я знаю, що ви самі його прогнали з дому. Степанівна, ну хто ж ще? Прогнала, так. Бо він моєму сину мотоцикл подарував. А у нього ні прав, ні досвіду, то хто ж так робить? А ви думаєте, якщо гроші є, то за них можна усе купити? А дітям найбільша увага потрібна. До речі, про гроші. Де він працював? Не півночі, геологом був. То тут, то там. Отже, ви думали, що він на півночі? Так. Я думала, що він забув нас. На розлучення ви не подавали. Аліментів не просили. Дивно. Отже, востаннє ви бачили його якого числа? 7 березня. І куди він міг податися? Я не знаю. Може, до брата поїхав? Ні. Дружина його брата каже, що він був 3-го. Потім поїхав сюди. Я не знаю, може... Хоча... Може, і так. Що? Може, він до однокурсників поїхав. Добрий вечір. Добрий. Господарю, тобі телеграма. О, дякую, сусіде. Людмило, як поживаєш? Дякую, Микола, не нарікаю. 5 березня Олександр отримав телеграму. Міла звернула на неї увагу, бо відправник пропонував зустрітися на свята 8 березня. Поїдеш? Поїдемо. Це Гена, старости в нас був ось. Друзів вдома збирає. 10 років, як випустилися. Поїдемо. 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 Давай, закінчимо. Давай. Тягни. Готова? Готова. Я того вечора теж мала з ним їхати, але мій син розбився, і самі розумієте, якось не до того було. Адреси, імена однокурсників пам'ятаєте? Якісь прізвиська. Оса. Не знаю, бджола, крокодил. Добре, на пошті перевіримо, звідки надійшло. У нас є тут листоноша знайомий, він знає. По сусідству живе, я вас проведу. Ходімо. А ось і листоноша, сніг прибирає. Миколо! А? Іди сюди. Зараз зачекайте. Оцей товариш хоче з тобою поговорити. Я піду, добре? Так, так, звичайно. Так. 5 березня ви приносили телеграму для Олександра Новикова? Ну так. Треба з'ясувати, звідки надійшла. Просто зараз? А чому зволікати? Так, пошта ж зачинена. Це мій дніпропетровський номер. Коли з'ясуєте, повідомте. Добре, звичайно. Під Дніпропетровському лісі знайдено труп геолога Олександра Новикова. Чоловік мешкав в Донецьку. 8 місяців тому посварився з дружиною і пішов з дому. Відтоді його ніхто не бачив. Дружина загиблого розповіла, незадовго до їхньої сварки Олександрові прийшла телеграма від однокурсника з пропозицією зустрітися 7 курсом. Можливо, Новиков загинув дорогою на зустріч давніх друзів. Вранці плани оперативника змінилися. Йому повідомили, що в глибині Самарського лісу знайшли автомобіль, що належав жертві. Ну, от як так? Машина з березня в лісі, і її ніхто не бачив? Так буває. Люди тут не ходять. Нам лісник допоміг.
Він тут усе знає. Добрячий дядько. Михайло Миколаєвичу, Павло Кузьмович. Привітаю. Добрий день, спасибо. Дякую вам. Та ми ж хіба що, ми завжди, якщо треба, будь ласка. Ну, що знайшов? Ножиці і огризок ременя безпеки. Так. Так і думали, зрізав і на ньому повісився, або його повісили. Ну, або. І там іще глянь. Під сидінням на килимку. Цікава річ. А це що? Мозаїка. НДРівська. Дорога іграшка, між іншим. Даремно вона його з дому витурила. Бач, як дітей любив. Такі подарунки. Іграшки виробництва НДР – мрія радянських дітей. Яскраві, якісні і не такі, як у всіх. Наявність НДРівських іграшок у дітей свідчила про те, що сім'я заможна, має знайомства і широкі можливості. Таким віддати 15 карбованців за імпортну ляльку Sony не шкода. При тому, що її вітчизняна конкурентка Оленка коштувала у 5 разів менше. Дружина Олександра Новикова Людмила приїхала до Дніпропетровська і упізнала труп. Ніяких сумнівів не залишалося. У Самарському лісі загинув її чоловік. А от стосовно причин смерті ситуація прояснилася наступного дня, коли прийшли результати експертизи. На кістках трупа знайшли сліди травм і переломів, отриманих перед смертю – ребра, череп, рука. Скоріш за все, перед смертю Новикова лупцювали і тільки потім повісили. Версія самогубства відпала. До справи підключилась прокуратура. Дякую, Євгене. Це ж моя робота. О, рука зайнята. Розумію. Добрий день. Лісовий труп? Почнімо? Та вже 4 дні як. То ведіть мене у курс справи. Олександр Новиков, геолог, жив у Донецьку, дружина, діти. Півроку працював на півночі. Там добре платять. Не кажіть того, що я і так розумію. На початку березня він своєму пасинкові подарував мотоцикл, а через кілька днів пасинок розбився. І після того його дружина прогнала з дому. А коли він загинув? Приблизно з 7 по 11 березня. Чому так? Я можу показати. Лісник підказав. Отже, тут у нас Гвардійське. Тут Орловщина. Річка Самара. До ділянки, де було знайдено тіло, можна дістатися тільки через міст. Але він 11 березня був закритий на ремонт. Тобто машиною сюди вже ніяк не проїхати. Тож, припускаю, що... З 7 по 11 березня. Зрозуміло. Хто вбив? Дружина могла вбити? Ні, навряд чи. Стільки переломів і... тіло підвісити. Добре, припустімо. Далі. Де він зупинявся після того, як дружина прогнала? Там, біля лісу, живе його брат з дружиною. Кажуть, він до них приїжджав 3-го, купив у когось мотоцикл і поїхав до Донецька. Товаришу капітан, кажуть, чи його справді там не було? Перевіряю. Усе? Ні. Є ще варіант, що він залишався в однокурсника. Той дав телеграму, збирався на зустріч на честь річниці випуску. Річниця випуску у березні? Ти згадай свою річницю випуску. Зовсім не змінилася. Так. Однокурсник той де живе? Я дав завдання листоноші. Перевіряю. Не подобається мені усе це. Їдьмо до брата. До роботи, бігом. Горішки свої не забудьте. Змія. –
Ну, кажи, мерзотнику. Востаннє запитую, де ви були з 7 по 11 березня? Вийди. Вийди, кажу. Жінка у мене є. Так би мовити, друга сім'я. Так от ми з нею до Полтави їздили на весілля. Майже тиждень гуляли. Нінка не знає. Ну, добре, це ми перевіримо. А ваш брат? Такий самий. Що ви маєте на увазі? Зараз. Сашкові у квітні лист у скриньку не дійшов. Я відкрив. Гляньте, там цікаво. Ну, тут багато. А якщо коротко? А якщо коротко, то там від жінки, з якою він жив у Магадані. Вона просить, щоб він більше не з'являвся в її житті. А як звати дівчину? Елеонора Чантурія. З Магадана. Он як. Отже, у Донецьку одна сім'я. А хто та жінка? А я звідки знаю? Як відкрив листа, сміявся тиждень, мабуть. Виходить, це у нас сімейне. Ви, бабії, і подохнете, як собаки. Ти, той, дурниць, не мили, жінко. Ти взагалі Сашка і не знала до пуття. До речі, а ви не знаєте, тут поблизу живе хтось з однокурсників вашого брата? Звідки ви знаєте? Заходив тут один хлопчина. Гена. Я йому дав донецьку адресу. А яке прізвище того Гени? Ну, ви задачки ставите. Зараз. Знову туди лізти треба. Так. О. Ось студентський альбом Сашка. Так. Ось цей приходив. Пасько ГВ. А ви знаєте, де живе цей Пасько ГВ? Ні, не знаю. Але знаю, що неподалік. Вони з Сашком у студентські роки разом до інституту їздили. Таким чином з'ясувалося, хто вирішив організувати зустріч однокурсників. Ну, це ми вам повернемо. А дещо ви забули. Що? Адресу вашої другої сім'ї. Ваше алібі перевірити треба. Алібі брата підтвердилося. В ті дні, коли вбили Олександра Новикова, він був у Полтаві. Тим не менше, слідчі не розуміли, чому чоловік із дружиною в Донецьку, коханкою в Магадані, був убитий в Дніпропетровській області за кілька кілометрів від батьківського дому. Наблизитися до відповіді вдалося наступного дня, коли ретельніше придивилися до фотографій у цьому альбомі. Наступного дня оперативник та слідчий рушили до Гірського інституту на факультет, де навчався вбитий. Я добре пам'ятаю цю групу. Була молоденька тоді, а вони фліртували. А Новиков той особливо. Шкода хлопця. Ага, ось. Заступниця декана знайшла потрібну інформацію. То була адреса Геннадія Паська. Жив він у селищі Гвардійському, за 10 кілометрів від того місця, де знайшли труп Новикова. І що, він досі там живе? А чому ні? А що там робити інженеру-геологу? Звичайно, є що. У 50-ті вирішили там танкову дивізію розташувати. Ну, це я пам'ятаю. Однак ні води, ні доріг, нічого для життя людей там не було. Там роботи вистачало. І ще й онукам вистачить.
Так, стоп. А ви пам'ятаєте дівоче прізвище магаданської дружини вбитого? Елеонора Чантурія. І що? Ось хлопець з таким самим прізвищем. І що це нам дає? Поїдемо в гвардійське, з'ясуємо. Дякую вам. Отже, ви крокодил? Ну, ваша телеграма так була підписана. Так, це тому, що я Гена і граю на баяні. Ну, задача була легка. Я підозрюю, що ви сюди не лише через це приїхали. Так. Загинув ваш однокурсник, Олександр Новиков. Що? Коли? Ну, це ми й намагаємося з'ясувати. Скажіть, зустріч однокурсників відбулася? Так, 8-го числа. І Сашко приїхав, щоправда, на день раніше. А звідси детальніше. У якому настрої він приїхав, що казав? Ну, я раніше ніколи його таким похмурим не бачив. То що, вип'ємо за жінок? Ні, тільки не за них. О! Вип'ємо за дітей. Жінки ж приходять і йдуть, а от діти залишаються. Не починай. А я не починаю. Почекай. Михайлику, тримай. Ого! Подобається? Дякую, дядьку Сашку. Та нема за що, рідний, нема за що. Будьмо. Так. Все. Я піду спати. Отже, він приїхав 7-го числа. І що, одразу ліг спати? Так, а що? Так. Почекайте, ну і що було 8-го? 8-го у мене зібралося десь 6 однокурсників. А серед них був такий собі Чантурія? Артем? Так, був Артем. Так, Артем. А Елеонора Чантурія, йому хто? Колишня дружина. Ну, ви зрозуміли. Це Елеонора, інститутська красуня. Вона навчалась на цьому ж факультеті на курс молодша. 10 років тому за нею упадали двоє – Олександр Новиков і Артем Чантурія. Переміг останній, та, як з'ясувалося, не остаточно. Доля знову звела цю трійцю разом. Вони завербувалися на одне й те саме підприємство в Магадані. Новиков відбив Елеонору, коханці навіть з'їхалися, але прожили разом недовго. Ну що, за зустріч уже пили, пропоную випити за дружбу. Організатор зустрічі випускників про конфлікт Новикова і Чантурії не знав, тому покликав обох. О, а ось і Чантурія завітав. Та годі тобі, ну запізнився трішки. Пардон. Все добре. Роздягайся, проходь, сідай. Хлопці, посуньтесь. Я ж запитував, хто буде. Ти про що? А ти сядь, сядь. Навіщо людям свято псувати? Куртку дай. Та все ж добре. Чого ти? Куртку поверни. Я із цим не сидітиму. І що було далі? Сіли за стіл, подзвонив телефон, я взяв слухавку. Якийсь чоловік покликав Сашка. І він що? Поговорив, повеселішав. І ще трохи посиділи, і почав збиратися. Однокурсники вийшли провести Новикова. Намагалися відмовити від поїздки, але той сказав, що має забрати сусіда на автовокзалі. Будеш убрати, телефонуй, приїду. Ну, звичайно. Бувай, бережи себе. Так, Михайлику, ану, забирай свою мозаїку. Дядькові Сашкові їхати треба. А, великий хлопець виріс. Бувай, наглядай за татом. Бувайте, хлопці. Отже, Новиков посварився з Чантурією. А через годину вам додому зателефонував невідомий. А це міг бути Чантурія? Не думаю, я впізнав би голос. А який був голос у того, хто телефонував? Навряд чи він згадає. Півроку минуло. Не скажіть. Будьмо. Господар дому добре запам'ятав ту розмову. Спершу тиша,
Потім почувся чоловічий голос. Той, хто телефонував, явно затинався. Алло? Алло? Покличте, будь ласка, Новикова. Сашку? Що? Тебе. Іду. Алло. Алло, хто це? Отже, за його словами, він мав сусіда з автовокзалу забрати. Голос з затинанням. Дякуємо. Що, є ідеї? Є кілька. Це Микола Бошко, співробітник Донецької пошти і сусід убитого. Характерна прикмета – затинання. Це він приніс у дім Новикових телеграму із запрошенням на зустріч випускників. І, судячи з усього, один з останніх бачив Олександра живого. Хоча приховав це під час зустрічі з оперативником. Господарі, є хто вдома? Слідчі приїхали до Донецька, але листоноші вдома не виявилось. Вони вирішили зайти до вдови Новикова, аби погрітися і прояснити нові обставини. Холод собачий. Хоч би вдома була. Так-так. Наскільки я пам'ятаю, у вбитого був 45-й розмір. Так. А ці? 42-го, так? Схоже, що в когось особисте життя налагодилося. Хоч у когось налагодилося. Є хто вдома? Сумка листоноші. Так. Господине! Ой, це ви. А я тут шию і не чую. А ви слідче Лепетун. А чого хотіли? Людмило, скажіть, а Микола давно у вас живе? Хто? У вас тут сумка листоноші. А, то це просто сусід мене попросив заштопати. А чоботи чоловічі там на вході? Також топаєте? А до чого ви це? Міло! О! Доброго дня. А що відбувається? Міло, що сталося? Громадянине Бошко, а чому ж ви мені не зателефонували і не сказали, від кого телеграма прийшла? Так я той, ваш номер забув? Так. А мені здається, ви добре номери запам'ятовуєте. Це ж ви телефонували додому до однокурсника Новикова. Микола, Людмило, у ваших домівках буде проведено обшук. А ви, Миколо, поїдете з нами. Поговоримо у моєму кабінеті. Миколо, що відбувається? Про що вони кажуть? Збирайтеся, товаришу. Миколо, про що вони кажуть? Миколо! Миколо, ну поясни, про що вони кажуть? Стояти! На живіт. Руки. Ну що? Попався, листоноша? Під Дніпропетровськом в лісі знайдено труп геолога Олександра Новикова. Експертиза підтвердила – це вбивство. З'ясувалося, що незадовго до смерті Новиков зустрічався з однокурсниками. Під час застілля йому зателефонував невідомий, який дуже затинався. Після розмови з ним Олександр одразу почав збиратися додому. Під підозру потрапляє сусід Новикова, листоноша Микола Бошко. Восьмого березня? Так я той, вихідний був. Усенький день відсипався. І ніхто вас не бачив?
А кому я потрібен? Усіх жінок своїх вітали. Отже, 8 березня ви не бачили покійного Новикова? Ні. Як Мілка вигнала його за поріг, так його більше ніхто і не бачив. Я гадаю, ви брешете, Микола. 8 березня ви точно були в автомобілі вбитого. Це ваше взуття? Ваше. У прибудові знайшов. Це напівчеревик. Річ ніби хороша, а знаєте, який у ній мінус? Товаришу слідчий. За рік хіба кілька разів взуваєш, то весна швидко минає, то осінь. Ви про що? А я про те, що ви їх з весни не носили. Що там іще? Такий самий фрагмент мозаїки було знайдено в салоні автомобіля вбитого. Отакої. Ось вам і мозаїка. То що, Миколо? Допоможете нам зібрати деталі мозаїки, яких бракує? Співпрацювати згоден? Згоден. Що ж, розкажіть нам, як усе було. Я Мілу кохаю. Ми, коли молоді були, зустрічалися. Я потім до армії пішов. Вона заміж вискочила. Старшого народила. Потім розлучилася. Новиков цей звідкись з'явився, незрозуміло. А я чекав, чекав. Думав, нехай нагуляється. Продовжуйте. Правда, вона така. Наполовину не буває. Далі. Там така справа. Новиков старшому мотоцикл подарував. І хлопець розбився на ньому. Горе ж яке, Мілочко. Переживемо, переживемо. Ідіть собі. Уб'ю! Уб'ю! Тихо, тихо, тихо. Уб'ю! Ненавиджу! Покидьок! Я потім його зустрів. А він мене всерйоз не сприймав. Розговорився. І розповів про всі свої плани. 7 березня Міла вигнала Новикова з дому. І куди ж тепер? Спершу до однокурсника, а там побачимо. Повернуся, в ноги впаду, може зглянеться і впустить. Крім неї, Микола, мені ніхто в цьому житті більше не потрібен. Вітаю. Вранці 8 березня Микола прийшов до Міли, пропонував свою допомогу. Натякав на те, що може стати хорошим батьком для її дочки. Ти не хвилюйся. Миколо, ти хороший хлопець, але ні, пробач. Ти не хвилюйся, я... Миколо. Я допомагатиму. Просто йди. У мене є чоловік. Він невдовзі приїде, і у нас усе буде добре. Треба просто охолонути. І тобі теж, Миколо. Треба охолонути. Треба охолонути. Треба просто охолонути. І
Тоді я зрозумів, поки Новиков живий, не бачити мені міли. І як ви усе зробили? А ось так. Телеграма. 8 березня його чекали у Гвардійському на зустрічі випускників. У мене був телефон однокурсника. Легкий. У мене пам'ять натренована. Алло? Алло? Покличте, будь ласка, Новикова. Сашко, тебе. Алло? Алло, хто це? Сашко, це я, Божко, сусід твій. Тут така справа. Міла хвилюється, просила знайти тебе. А як ти знайшов мене? Так то телеграма. А, слухай, а де ти? А я тут, недалеко, у Новомосковську. Ти що, заради мене приїхав? Ні, звісно, ні. Я у Дніпропетровську був. Оце повертаюся додому, зараз на автовокзалі. Ну то давай, я заберу тебе. Ага. Сашко приїхав через годину. Тут пастка і замкнулася. Він думав, що їде до Міли миритися. А виявилося, що в останню дорогу. А що це у тебе тут таке? А, то хлопчик грався. Слухай, треба в кущики сходити. Краще далі, там ліс починається. Естет. Чуєш, Микола? А добре, що Мілка втямилась, так? Дуже добре. Миколу! Миколу! Коли Новиков упав, я його у машину затягнув і у ліс відвіз. Подалі. Там і залишив його. Вирішили інсценувати самогубство? Так. А що? Усі сусіди знали, через кого Мілчин син загинув. Так би мовити, совість замучила. Микола відігнав машину Новикова подалі від дороги, зрізав пасок безпеки і зробив з нього петлю. А вдова Новикова знала про ваше геройство? Та, що ви, Боже збав! Вона мені не пробачила. Вона ж його кохала. Тому я й вирішив його усунути. Разом вони цієї справи не закінчили б. Так. Ознайомтеся. А вивчить. Пізніше підпишете. Цікава історія виходить. Дві сім'ї у чоловіка було. Ніхто й не кинувся його шукати. Так тому, що він поганцем був, тож я й вирішив... Це вас не виправдовує. Ходімо.
Листоношу Божка було засуджено на 12 років. Він відсидів строк повністю, вийшов на волю, але до Донецька не повернувся. Він знав, що Людмила невдовзі знову вийшла заміж і народила дитину. Божко не приїхав до Донецька і коли дізнався, що жінка знову вільна. Колишній листоноша так і прожив до смерті одинаком.